Далі будемо спілкуватись про те, що ж робити і як вберегти, власне, домашніх тваринок на випадок того, якщо все ж таки відбудеться теракт на Запорізькій атомній електростанції. Про це детальніше будемо спілкуватись із гостею, яка з нами на відеозв'язку. Це Катерина Ковалюк, директорка із комунікації компанії Кормотех, а також координаторка ініціативи Save Pets of Ukraine. Пані Катерино, мої вітання, слава Україні! Героям слава, добрий день! Я також нагадую нашим глядачам, бо вони доєднувались до наших соцмереж, до прямої трансляції на нашій Фейсбук-спільноті. Обов'язково доєднуйтесь, підписуйтесь і ставте свої запитання в коментарях. Ми також будемо їх доєднувати до нашого обговорення. Тож, команда ініціативи Save Pets of Ukraine поспілкувалась із різними експертами та зібрали поради про те, як подбати про безпеку чотирилапих, якщо трапиться вибух на Запорізькій атомній електростанції. Найперше, що потрібно розуміти, це радіація не означає отрути, і радіація – неоднозначна смерть. Радіація і випромінювання виникли разом із Всесвітом, тому живі організми навчилися з нею жити швидше, ніж із бактеріями та вірусами. Але це не означає, що не потрібно захищатися, якщо наше тіло може витримати помірну дозу радіації. Власне, якщо говорити про безпеку своїх домашніх улюбленців, домашніх тварин, що потрібно готувати вже зараз, аби бути готовим до можливого теракту на Запорізькій АЕС? Так, вітання. Власне, дуже добре кажете, тобто потрібно підготуватись. Це основне завдання. Так, ми, якщо дивимось на себе, на людей, то у нас є і тривожні валізки, і якісь речі на всякий випадок, а для тварин так є завжди. І тому нам потрібно подумати, як облаштувати простір, що нам потрібно мати у себе вдома чи в укритті для чотирилапого, так? І, зокрема, як поводитись. Тобто, якщо стається ця небезпека, і, до прикладу, наша тварина є на вулиці, то нам, звісно, що потрібно тварину помити. Помити водою, хоча б теплою водою в великій кількості, бажано з милом або з шампунем для тварин. Якщо ми це робимо, це потрібно робити у гумових рукавичках та у масці. Ці речі потрібно потім скласти у пакет, усі речі, які ми використовуємо при цій гігієні, та забрати якнайдалі, щоб вони не були у доступі людей та тварин. Так, тварина, яка знаходиться в певному приміщенні, вона не може ходити на вулицю, тобто багато хто запитує, як бути з прогулянками, тому потрібно облаштувати такі санітарно-побутові куточки, та для котів вони переважно є у нас вдома, а для собак цього немає. Тому потрібно наперед підготувати коробку з ґрунтом, цього буде достатньо, аби собаки могли відповідно там робити свої справи. І за котами, за собаками потрібно прибирати. Звичайно, що ми це будемо робити, тому що це буде у нас вдома чи в укритті відбуватися, але це також потрібно робити в герметичні пакети, які забирати так само далеко від доступу людей та тварин. Якщо говорити, власне, про приватні якісь будинки, так, ми знаємо, що у багатьох на подвір'ї є також собаки, які фактично проживають 24/7 на вулиці. У них є свої вольєри, вони, власне, в них мешкають. Що робити в такому випадку із цими домашніми улюбленцями? Тому що, ну, зазвичай там не прийнято, аби там собаки були вдома, і їх, я скажу більше, навіть що не у всіх прийнято купати. Про що, власне, говорите і ви? Ну, я можу єдине, що сказати, що маю велику надію, що ці люди задумаються про те, що у випадку такої небезпеки потрібно буде подбати про цих тварин, забрати їх додому. Забрати тварину, яка живе на вулиці, додому непросто. Тобто це для тварини також буде стрес. Відтак про це треба подумати заздалегідь. Тобто якщо у нас песик живе на подвір'ї, то нам потрібно його почати брати додому, так, аби він звикав до території. Він має мати своє місце. Навіть в процесі будь-якого переміщення тварин, евакуації і так далі, надзвичайно важливо мати з собою плед, ковдру, щось, що може означувати територію, яку тварина може вважати своєю для відпочинку. Адже і коти, і собаки, вони сплять близько 20 годин на добу. Ось тому потрібно облаштувати місце вдома обов'язково. Також ще скажу обов'язково про воду. Має бути вода, вона має бути так само, як для нас, для людей, бутильована, так, закрита. Ось і для нас, і для людей. Відповідно, вона бажано, якщо це невеликі пляшки, так, тобто відкрив, вилив воду і все, ми вже нею не користуємось. Це перше. Друге, харчування. Ми, звісно, що рекомендуємо корм, особливо зробити запас вологого корму, тому що у ньому є вода.
І знову ж таки тваринка зможе не лише поїсти, але й напитись, споживаючи цей продукт. У котів, до речі, від природи є занижене почуття спраги, тому це екстра важливо. Тому ось так. Окремо про тварин ще також хотів запитати. Ми від різних експертів чули про те, що там людям потрібно буде залишатися в домівках мінімум це 3 доби, але далі, в залежності від того, які будуть подальші вказівки від влади. Якщо говорити про тварин, це також мінімум 3 доби, чи це все ж таки більше? Тому що тварини вони більше комунікують із природою, ніж власне люди. Якщо ми розуміємо, що це якийсь радіоактивний пил, то він все ж таки осідає там і на траві, і на абсолютно на всіх фактично елементах, з якими можуть в подальшому комунікувати тварини. Взагалі, з нашої точки зору, те, що ми поспілкувалися з експертами і для себе зафіксували, тварина, вона не має бути сама, так? Тобто у тварини є господар або людина, яка опікується, нехай нею тимчасово. І якщо нам потрібно, скажімо, як ви кажете, через 3 дні з точки А в точку Б переміститись, то до цього потрібно теж підготуватись. Тобто кіт, він або маленький песик, він має бути у переносці. Переноска має бути плівкою харчовою або поліетиленом, повністю герметично закрита. Має бути єдине віконечко для кисню, для того, аби кисень надходив. Це з марлі потрібно зробити таку кількашарову таку мембрану, так, і поставити її туди, аби надходив кисень. Якщо ми говоримо про собаку, зокрема великого, то бажано, щоб собака був в якомусь одязі. Якщо є собаки, які мають зимовий одяг, то зимовий. Якщо ні, то треба щось наперед подбати. І цей одяг, так само як ці переноски, це з цим поліетиленом, це все ми потім залишаємо, ми це не беремо в наступне приміщення, в яке йдемо. Тому тварина має бути з людиною, звичайно, що тобто тут це засадничий принцип. І друге, це потрібно убезпечити саму подорож, тобто, аби тварина була зовнішньо захищена від впливу. Ми також, я пам'ятаю, після того, як тільки президент України записав звернення щодо складної ситуації на Запорізькій атомній електростанції і великої ймовірності того, що окупанти можуть зробити там теракт, то відразу потім почали після цього такі різні меседжі надходити в телеграм-каналах про те, що в певних аптеках там вже закінчився йодит калію. І люди тоді просто шаленими темпами його скупляли, потім з'явилося спростування того, що необхідно цього робити. Якщо говорити про тварин, їм необхідно давати йодит калію або, можливо, якісь інші медичні препарати для того, аби їхнє здоров'я зберігалося в нормі? Ті експерти, з якими ми спілкувались, ніхто не зазначав, що є рекомендація давати тварині йодит калію. Усі говорять про те, що тварина має багато пити. Це основне. І насправді на цій території часто виникають конфлікти, та? Тобто люди не хочуть давати тваринці пити, тому що вона буде хотіти ходити до вбиральні, так? Робити це вдома і так далі. Але це якби хибне рішення. Тобто вода це є в цілому засіб очищення №1 для будь-якої живої істоти. Тому в першу чергу у нас має бути великий запас води. Не вдалося вберегти тварину від тієї радіоактивної, від того радіоактивного забруднення, так, яке фактично може утворитись після теракту на ЗАЕС. Який алгоритм дій? Що необхідно робити? Там їхати до ветеринара, купувати якісь ліки, можливо, чи це там давати якомога більше води? І як зрозуміти взагалі по тварині, що от з нею щось не так? В цілому, якщо тварина була на вулиці, так, у момент теракту, то зрозуміло, як я казала на початку, те, що ми можемо найменше зробити, це помити тварину, так? Тобто тепла вода, мило, шампунь для тварин. Ми це робимо в рукавицях, в масці. Усі речі, які ми використовуємо для миття, складаємо в поліетиленовий пакет, в кілька пакетів і забираємо далеко від доступу людей та тварин. Тварина в цілому, якщо вона погано себе почуває, у неї буде занижений апетит, вона буде сонлива, так, тобто це все будуть ознаки того, що тварина себе погано почуває. Звичайно, що потрібно проконсультуватись з ветеринаром, тобто я не можу зараз давати якихось консультацій, що потрібно робити з твариною, тому що це залежатиме від її стану. Це може зробити лише ветеринар, так, лише лікар, лише експерт. Ось, але ми можемо точно помити тварину і давати їй багато води. Також слід не забувати, що тварина буде зістресована, скоріш за все. Тобто наші улюбленці, вони часто є віддзеркаленням нашого емоційного стану, і якщо вони бачать, що ми стресуємо, вони теж можуть поводитись нетипово. Відтак, зоопсихологи наші рекомендують
заспокоїтись нам в першу чергу. Тобто, якщо ми дамо раду собі, то ми зможемо вчинити таку собі і терапевтичну дію на своїх улюбленців. Тому це така ще рекомендація. Тобто, це з точки зору спокою тварини. З точки зору ветеринарних якихось рекомендацій, це я дуже рекомендую звертатись саме до лікарів, відповідно до ситуації. Чи є? До речі, прошу. До речі, в Україні є сьогодні гаряча лінія 9100, Optimal Expert вона називається. Там безкоштовно надають консультації ветеринарні лікарі. Упродовж повномасштабного вторгнення вони надали близько вже 200 тисяч консультацій українцям і на передовій евакуації, перепрошую, в укриттях і так далі. Є багато врятованих життів, і я впевнена, що там за потреби зможуть проконсультувати також. Якщо говорити про тривожну валізку для тварин, чи є вона в першу чергу і якою вона має бути? Так, звичайно. Дуже дякую за це запитання. Адже у нас тривожні валізки чи рюкзаки в кожного є свої ось, а у тварин є не завжди. Ми дізнались про це, коли отримали такі рюкзачки евакуації для тварин, які нам передали наші американські донори. Ми дослідили його вміст. І він насправді є доволі простий, тобто там має бути бутильована вода, яку ми можемо розділити між собою і твариною, так? Тобто це може бути просто більша пляшка. Це має бути мисочка якась або поїлка, щось комфортне, з чого тварина може напитись. Це має бути скорм або смаколик, якийсь, цього може бути небагато. Основна задача, аби тварина в дорозі мала від нас винагороду, тому що харчування все-таки залишається основним інструментом комунікації, тобто винагороди тварині. І часто нам в евакуації потрібно, аби тварина заспокоїлась, так? І винагорода за цей послуг це саме може бути якийсь смаколик або шматочок чогось смачного. Краще, якщо це корм, якщо він запакований, тому що він не буде псуватись. Далі, обов'язково має бути ковдра. Як я казала, тварини потребують свого місця для відпочинку, і ця ковдра, вона буде слугувати тварині сигналом, що тут ти можеш лягти собі та відпочити. Запасний повідець та нашийник, також намордники для собак, навіть якщо ми не використовуємо їх в побутовому житті, в нас маленький песик, до прикладу, який міськими правилами не вимагається, аби він мав намордник, та все ж рекомендуємо в тривожній валізці його мати, тому що ситуації можуть бути різні. І також документи. Тобто наша тварина в ідеалі має бути вакцинована, чіпована, так, у нас мають бути документи, які це підтверджують, тому що ми ніколи не знаємо, де закінчиться наш шлях евакуації, так, якщо це в Україні, це одна історія, якщо нам, до прикладу, потрібно буде їхати в Європу, то без цих документів, без вакцинації, чіпування, нас, на жаль, з твариною просто не пустять за кордон. Тому ось такий вміст валізки, можна додаткові речі класти, іграшки, ще щось, ну, тобто кожна людина знає, що песик чи котик любить, та іграшка – це хороша історія, але базові речі, так, я перечислила. Ми з вами поговорили про домашніх тварин, але є також там безпритульні тварини. До прикладу, там я живу в багатоквартирному будинку, і в мене в сусідньому дворі є там, умовно кажучи, дворняшка така, яка там в межах цього будинку вона собі там перебуває, і про неї піклуються тамтешні мешканці. Що ми можемо зробити для таких тварин, для безпритульних тварин, власне, тому що додому їх брати, ну давайте будемо відвертими, не хоче ніхто, так, але їм також потрібно якось допомогти. Що ми можемо для них зробити? Ви знаєте, це дуже складне запитання, так як безпритульна тварина, вона є максимально незахищена від усіх небезпек. Так? Тобто безпритульні тварини найчастіше травмуються у автокатастрофах, і тут така сама ситуація. Тобто, на жаль, якщо немає поруч опікуна, якщо немає людини, яка турбується про цих тварин, ну то ця ситуація дуже патова, тому що для домашніх улюбленців є рекомендація не виводити їх на вулицю, аби їх вберегти, аби їх захистити від небезпеки. Тому тут надія лише на тих людей, які будуть поруч, які можуть бути на вулиці, які турбуються про цих тварин. Я знаю дуже багатьох волонтерів, зооволонтерів, так? Це звичайні люди, такі як ми з вами, які турбуються про котів, собак на вулицях. Я впевнена, що вони і в цій ситуації будуть їх рятувати, будуть їм допомагати.
як я казала, немає рекомендацій щодо йодиду калію або якихось інших речей, чим можна допомогти. Для того, аби помити кота чи собаку, їх потрібно спіймати, так? Це теж непроста задача. Єдине, що може бути, це приносити чисту воду, так? Це найпростіше, що можна робити. От. Але ситуація у випадку безпритульних тварин, вона вже, не дай Бог, у випадку цієї ситуації буде дуже і дуже сумною. А в разі теракту, чи можна людям контактувати з цими тваринами, там, хоча б там, гладити, я не знаю, або годувати з руки? Тому що це, ну, фактично прямий контакт. Ну, взагалі, краще, звичайно, що не контактувати. Як я казала, рекомендація, якщо наша тварина є на вулиці, яка піде до нас в руки точно, так, у цей момент, то нам її треба помити потім. От. Тобто це фізична така, ну, маніпуляція, помити водою, вона є обов'язкова. Відповідно, скоріш за все, безпритульний котик чи песик не буде мати такої можливості. Тому, ну, в цілому рекомендують бути в укриттях максимально до вказівок ДСНС, так. Тому краще залишати воду, харчування і так далі, якщо ми прийняли рішення допомагати, але не контактувати фізично. Власне, окрім теракту на Запорізькій атомній електростанції, росіяни нас також намагаються залякати і ядерним ударом. От ті поради, які ви вище перерахували, чи актуальні вони під час того, якщо росіяни, боронь Боже, застосують ядерну зброю, ми побачимо там тактичний ядерний удар? Так, тобто ці базові рекомендації, вони є абсолютно релевантні. Тобто якщо в повітрі є будь-які там хімічні речовини, ще щось і так далі, алгоритм той самий. Тобто ми в закритому приміщенні, правильно, ми маємо запас води, корм, коробку з ґрунтом чи з якимось, чи з чимось іншим наповнювачем і для кішки, і для собаки. Ми не ходимо на вулицю, ми заспокоюємо себе, заспокоюємо тварину. Ну, таким чином. На сам кінець хотів би з вами поговорити про евакуацію, тому що, знаєш, ви активно допомагали в евакуації тварин із підтоплених районів Херсонщини. І хотів би, аби ви розповіли, які результати цієї евакуації, скільки тваринок вдалося рятувати, власне, де ви їх в подальшому розміщували, і чи була якась більш активна допомога з боку суспільства в цьому плані? Так, насправді Safe Pets of Ukraine, наше ключове завдання було укомплектувати 4 місії, їхали на Херсонщину. Це було 4 громадські організації, серед них Петро і Мазепа, 12 вартових, об'єднані різноманітністю. І цим організаціям ми надавали корм, ми надавали повідці, нашийники, ми надавали переноски, клітки, а також ми надавали смаколики. Тобто ми давали інвентар, забезпечили 4 місії, аби вони могли забрати тварин звідти, яких можна було забрати. Забрали ці 4 місії понад 1500 тварин. От, їх здебільшого прийняли притулки по всій Україні. Тобто це були не лише області поруч із Херсонщиною. Херсонські такі чотирилапі біженці роз'їхались по різних точках. І, зокрема, також і до Львова приїхали, де фізично ми знаходимось. У нас тут у Львові є домівка врятованих тварин. Так, туди приїхало, якщо не помиляюсь, 160 тварин з Херсонщини, десь пів на пів коти та собаки. Дуже швидко кішок усіх розібрали, так, кішок взагалі швидше розбирають. Ось песики трошки, ну, потрібно було більше часу, аби вони заспокоїлись, але їх також забирають інтенсивно. І в цілому бачимо, що на подолання взагалі, ну, викликів, які пов'язаних з повінню, з паводком, так, і спровокованих рашистами через вибух на Каховський ГЕС, ми бачимо, що дуже багато людей включилось. Тобто навіть якщо ми дивимося фотознімки, так, у медіа і так далі, чи просто у волонтерів, ми бачимо, що там у човнах дуже часто є коти, собаки, кури, так. Тобто українці, направду, сильно включились і врятували багато, багато душ. Пані Катерино, я дякую вам за те, що ви доєдналися до нашого прямого етеру. Друзі, нагадую, з нами на відеозв'язку Катерина Ковалюк, директорка з комунікації компанії Кормотех, а також координаторка ініціативи Safe Pets of Ukraine. Детальніше говорили про алгоритми порядок дій в разі теракту на Запорізькій атомній електростанції або ж
ядерного удару з боку Російської Федерації. Дякую, що були разом із нами.